Сьогодні у дитячо-юнацько-спортивній школі за ініціативи Автозаводської районної ради та за підтримки народного депутата Юрія Шаповалова відбувся спортивний захід для студентів університету третього віку. Хочу і від себе лично, і від народного депутата, від Кременчука Юрія Шаповалова, поздравити вас з цим праздником, пожелати вам удачі в цих соревнованнях. Вижу, ви всі настроєні на перемогу, тому пускай победить сильніший. Я пишаюсь тим, що саме в Автозаводському районі ради проживають такі люди, які ведуть активний спосіб життя, займають активну життєву позицію, займаються спортом. Тому що я вважаю, спорт – це здоров'я, спорт – це життя. Назвати їх людьми похилого віку навряд чи хто наважиться. Адже їхній активності та бадьорості позаздрять навіть молоді. Спортивні та кмітливі. Вони, розділившись на дві команди, танцювали, змагали, жартували та закликали усіх людей свого віку долучатися до їх рядів. Я рассчитываю тільки на победу нашої команди. Ну, потому что вот такое отличное настроение, которое сейчас вот здесь вот в зале образовалось, вот эта аура, я считаю, что она должна нам помочь и победить. Я бы хотела предложить вот пенсионерам, которые, ну вот, попали по жизненной ситуации, как бы в одиночество, чтобы они не сидели дома, а приходили на третье поколение, где они найдут себе единомышленников, друзей. Ну и все у них будет интереснее намного, чем сидеть дома. Я уже учусь в университете третьего возраста, четвертый год. Я обожаю бадьорости, радости в житті, и чтобы им было цікаво жить и спілкуватися с молодью, чтобы они могли передавать свои знания молоді, и чтобы усі были здорові, и на усе хватало грошей. Підтримати активних спортсменів поважного віку завітали і вихованці зразково-циркового колективу «Арлекін» Піщанського центру культури. Учасники заходу отримали подяки та скромні подарунки.